Яке просте побутове диво можна показати за допомогою води, свічки і ось такої кришки, або звичайного келиха. Нумо, перевіримо! Ставимо свічку у воду і запалюємо її. Накриваємо кришкою, спостерігаємо. Ось така магія! Як же це сталося? Коли ми накрили свічку, полум'я спалило весь кисень під кришкою, тому і згасло. Всередині утворилося середовище з низьким тиском, а ззовні на воду впливав нормальний атмосферний тиск. Через різницю тисків вся вода наче всмокталася під кришку. Магія? Ні, просто фізика. Раджу повторити. Буде весело. Але нагадую, що досліди з вогнем можна проводити тільки під наглядом дорослих.